Майже 30 українців в Афганістані просять про евакуацію. Скільки всього наших залишилося там? Чверть століття українській валюті. Що підготував до ювілею Нацбанк? Європейські вчені висловилися про вакцинацію. Чи потрібна третя доза? Розкажемо у випуску. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. Політичний запобіжник від Байдена. Штати не дадуть Росії перекрити транзит через українську газотранспортну систему після того, як запрацює Північний потік. Про таку домовленість стало відомо за підсумками зустрічі у Білому домі з Володимиром Зеленським. Як усе відбувалося, про що говорили і які обіцянки дав президент США, Дмитро Анопченко слідкує за візитом у Вашингтоні. Протокол Білого Дому стандартно запланував на цю розмову в президентському розкладі 45 хвилин. Але у підсумку Байден і Зеленський провели в овальному кабінеті 2 години 12 хвилин. Довелося навіть терміново коригувати подальший робочий графік американського президента і програми візиту українського. Про що хочуть поспілкуватися, і Байден, і Зеленський сказали пресі на самому початку зустрічі. Американці прагнули розмови про реформи в Україні, про енергетику і клімат, і, звісно ж, про спільні оборонні проекти, на які Білий Дім просто під візит виділив рекордні гроші. Новий пакет безпекової допомоги на 60 мільйонів доларів. Зеленський сказав, що для нього пріоритет – безпекові питання. Донбас, ситуація на узбережжі Чорного та Азовського морів і обов'язково Північний потік та його наслідки. І навіть пошкодував. Я не знаю, чи вистачить наш час на обговорення всіх цих питань. За ці більш ніж 2 години політики говорили і сам на сам, і потім разом зібралися 2 президентські команди. І під час цих перемовин для Зеленського було важливим і водночас непростим завданням налагодити персональний контакт. Хотів і зрозуміти, і водночас теж бути почутим. Я не знаю, чи виникла хімія, складно сказати, але дійсно сторони зацікавлені в діалозі, зацікавлені в результаті. Схоже, Зеленський відверто сказав Байдену про свої побоювання щодо дій Москви після того, як російський газогін в обхід України запрацює на повну потужність, оскільки, запевняє, отримав певні обіцянки, особисту гарантію від американського лідера. Президент Байден особисто гарантує, що якщо з боку Російської Федерації будуть порушені якісь речі, Сполучені Штати гарантують введення санкцій проти Північного потоку. Крихке питання, але подивимось. Так само подивимось пролунало і щодо НАТО. Президент особисто підтримує Україну щодо надання членства в НАТО. Але яким буде шлях, зараз мені складно вам сказати. Ну а ще в овальному кабінеті в присутності преси Байден несподівано сказав, згадує, як бував в Україні і, може, ще колись приїде. Чекаю моменту, щоб колись повернутися. Деталі такого візиту проговорити не встигли, але Зеленський каже, поїздка Джо Байдена до Києва точно відбудеться. Це вже навіть не питання. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Продовжуємо випуск. Один український військовий отримав осколкові поранення на Східному фронті сьогодні зранку. Це сталося поблизу Золотого 3 на Луганщині. Ворог двічі атакував наші позиції з гранатометів та великокаліберних кулеметів. І ще один армієць був поранений напередодні, повідомили у штабі. Загалом за минулу добу зафіксовано 12 ворожих обстрілів. Біля Золотого 4 та Авдіївки супротивник бив із важких мінометів. На багатьох інших ділянках незаконні збройні формування вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Із передової далі Ігор Левинок. Передова в районі Авдіївки. Прямуємо до нульових українських позицій на сумнозвісній промзоні. На шляху майже всюди в око впадають червоні стрічки. Часто можна побачити сліди від розривів. І ось такого накиданого добра тут хоч греблю гати. Ось такі червоні стрічечки, які ми бачимо тут скрізь, вони означають, що на узбіччя цієї дороги нам ліпше не ступати. Бо ж вона або замінована, або тут безліч нерозривів.
Будь уважний і обережний, дивись під ноги, і твоє життя буде довшим. Зараз тут із супротивником б'ються наші десантники, і справ у бійців вистачає. Наразі відносно тихо, а як сутеніє, солдати мобілізуються на вогневих позиціях. Вчора було, вчора ночі застосовують, кожну ніч застосовують з пісвольних гранатометів, стріляють, і з автоматів. Періодично стріляють ночі з гранатометів. У ворога це вже як за правило. Коли темно, міжнародні спостерігачі не працюють, тож цілковитої тиші не було жодної доби, кажуть наші солдати. Тому що на лінії розмежування працюють також безпілотні літальні апарати ОБСЄ, які наблюдають за станом ситуації, дотримання мінських домовленостей. Тому я так гадаю, що вони більш до темряви стріляють, щоб не бачили, що це вони. Але і так буває не завжди. Авдіївка ще оговтується від потужного удару з важкої артилерії, який ворог завдав минулої суботи. Вдень зо півсотні мін та снарядів прилетіли у мирну частину міста. Скоріше за все, це були 122-ї гармати калібру 122 мм і міномети калібру 120 мм. Налаштувати населення проти підрозділів Збройних сил. І хлопці кажуть, відповідають вогнем на вогонь. А ще наші десантники певні, там, де не витримає дерево або залізо, вони мають вистояти і мирне населення образити не дадуть. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». У Кабулі досі залишаються українські громадяни. Вони просять Київ про евакуацію. Майже 30 людей записали відеозвернення до президента Зеленського. Українці тримали в руках свої паспорти та роздруковані синьо-жовті прапори. Кажуть, вони не змогли потрапити в аеропорт, поки тривала евакуація, тож нині опинилися в небезпечній ситуації. За даними ЗМІ, наразі щонайменше 56 громадян України залишаються в Афганістані. Тисячі громадян Євросоюзу іще залишаються на території Афганістану, отже, попри те, що визнавати новий афганський режим у Брюсселі не поспішають, співпрацювати з Афганістаном йому доведеться. Ну а тим часом афганська влада набуває нових облич, адже Талібан збирається сформувати уряд. Про все це по черзі. Світлана Чернецька. Показові польоти на гелікоптері, захопленому в бою, демонстрація військової техніки та амуніції. На такому тлі переходять перемови Талібану щодо формування уряду. Лідери руху зустрічаються в Кандагарі. Наразі лише відомо, що в новій владі не буде чиновників з минулих урядів, а жінок на ключові посади не назначатимуть. За ці 10 днів, відколи влада перейшла у руки Ісламського Еміраду, ми насправді не мали уряду. Чекаємо, що ж буде далі. Я навчався 17 років і не знаю, чого сподіватися від майбутнього. За ці майже 2 тижні школи та університети так і не відкрилися. Утім, навіть після оголошення складу нового уряду Євросоюз не поспішатиме його визнавати. Тим паче, що досі невідомо, як таліби збираються керувати країною. Чи поважатимуть права людей та чи дозволять надання закордонної допомоги місцевим. Немає жодних сумнівів серед держав-членів ЄС і в контексті Великої Сімки, що нам потрібно взаємодіяти з Талібаном. Ми повинні спілкуватися з Талібаном, ми повинні впливати на Талібан. Але ми не будемо поспішати ні з визнанням цього нового формування, ні з встановленням офіційних відносин. Насамперед, Євросоюз закликає талібів дозволити усім охочим виїхати з країни. Наразі це неможливо. Аеропорт Кабула досі не відновив роботу. З часу, коли литовище покинув останній американський літак, тут не здійснили жодного рейсу. Чи побачимо ми безпечний коридор з Афганістану? Це буде дуже важливе перше випробування для нової влади. Ми змушені обговорювати це з талібами та виникатимуть інші питання, які вимагатимуть діалогу. Адже ми не хочемо допустити гуманітарної катастрофи. Британський міністр закордонних справ саме перебуває у Катарі. Туди із Афганістану перенесли чимало західних посольств. І дипломати ламають голови над тим, як забезпечити подальше вивезення своїх громадян та тих афганців, які з ними співпрацювали. Прораховують шляхи сушею, морем та повітрям. Але без гарантій талібів усі вони доволі небезпечні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». І поки європейські чиновники шукають політичних рішень, охоронці східних кордонів ЄС змушені вдаватися до практичних дій.
Литовські прикордонники зафіксували на відео, як їхні білоруські колеги змушують мігрантів переходити на територію Литви. Ролик розмістили на фейсбук-сторінці Державної прикордонної служби. На кадрах видно, як білоруські силовики щитами відтискають групу людей у бік литовського кордону. У коментарі указано, що ці мігранти кілька днів просиділи на кордоні і планували повернутися у Білорусь, аби вирушити назад додому. При цьому у Мінську заявляють, що саме Литва застосовує грубу силу до беззахисних людей на кордоні. На 2,5 мільярди доларів уклав низку угоди з провідними американськими оборонними компаніями державний концерн «Укроборонпром». Контракти підписані в рамках візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Українська сторона провела переговори, зокрема, із керівництвами компаній Lockheed Martin Corporation, L3 Harris Technologies та інших. Ну, про солідні контракти і не лише. Дивіться в економічному огляді Марини Глущенко. Малі атомні реактори замість теплоелектростанції. Український «Енергоатом» та американська компанія «NuScale Power» підписали меморандум про співпрацю, що передбачає заміну вугільних теплоелектростанцій на малі атомні реактори. Це відносно невеликі пристрої, призначені для керованої самопідтримуваної ланцюгової реакції із виділенням енергії. Мають значно вищий рівень безпеки, ніж традиційні реактори, завдяки системам пасивної безпеки та відсутності обладнання, яке вимагає зовнішнього електроспоживання. Згідно узгодженого документу, американський партнер підтримає українського енергогенеруючого оператора, зокрема, на етапах експертизи та ліцензування проєкту. Українські газосховища продовжують порожніти. На початок вересня запаси природного газу в підземних сховищах становлять 18,2 мільярди кубометрів. Це менше торішніх показників на третину. Зараз сховища заповнені на 59%. Міненерго до початку опалювального сезону планує накопичити ще 2 мільярди кубометрів газу, щоб розпочати його вчасно. «Укртрансгаз» також готується до опалювального сезону і планує вкласти в це 800 мільйонів гривень. Із них 300 мільйонів інвестують в оновлення обладнання у підземних сховищах газу. Ще 220 буде спрямовано на ремонт та технічне обслуговування газостанцій. На удосконалення систем енергетики та автоматизації витратять 190 мільйонів гривень. Очікують, що до початку опалювального сезону в українські підземні сховища буде закачано понад 19 мільярдів кубічних метрів природного газу. Кабмін затвердив умови продажу заводу «Більшовик». Про це повідомляють у розпорядженні від 1 вересня 2021 року. Ціна державного пакету акцій стартує від 1 мільярду 389 мільйонів гривень і складається з понад 44 мільйонів акцій. Це 100% статутного капіталу товариства. Голова фонду держмайна Дмитро Синиченко зазначив, згідно з досвідом минулих конкурсів, фінальна сума продажу має бути значно вищою. Дату аукціону визначать найближчим часом. Марина Глущенко, новини, телеканал «Інтер». І якщо вже пішлося про гроші, сьогодні у гривні ювілей. Національній валюті виповнилося 25 років. Утім, історія про неї згадує ще з часів Київської Русі. Як відзначили день народження валюти та що відомо про неї, розкаже Кирило Воронко. 1991 рік. Україна стає незалежною суверенною державою, але ще не має власної валюти. Щоб пом'якшити удар від гіперінфляції після розпаду СРСР, запровадження гривні відклали. Замість неї у 92-му році ввели тимчасову грошову одиницю. Купонокарбованці. Їх використовували протягом 5 років. І тільки 17 вересня 1996-го в Україні запровадили повноцінну валюту. Всього за 2 тижні, поки реформа тривала, люди обміняли тимчасові гроші на гривні. Тоді в обіг ввели купюри номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50 і 100 гривень. Перші банкноти від 1 до 20 гривень надрукували в Канаді, а 50 і 100 – у Великій Британії. Впровадження власної валюти в Україні загалом сприйняли позитивно. А от щодо дизайну купюр розгорілася дискусія. Десятка. Чому? Тому що вона не важче давалася з точки зору дизайну, з точки зору політичної дискусії. А тоді ще, ну от уявіть собі, 25 років назад говорить про Мазепу. Банкноти повинні носити ту пам'ять, яка нас окрилює, національно окрилює, а не пересічну. Утім, 2008 року комісія з естетики Міжнародного фінансового банку визнала українську гривню однією з 5 найкрасивіших валют світу. А ще вона й одна з найдавніших. Гривня аж до 14 століття була основною грошовою одиницею Київської Русі. І при створенні банкноти це врахували. У Національного банку позиція була друга. Банкноти – це не просто носії вартості вашої праці.
Це не просто атрибут держави. Це одна із маленьких шкіл, яка вчить і кожен день вчить, навіть тих, хто не хоче читати. Нині українську валюту друкують за сучасними світовими технологіями, але віднедавна – із вітчизняної сировини. У зв'язку з тим, що з'явився в нас нещодавно новий номінал – це тисячна купюра. І цікавий факт про неї, що в неї ще додається льон, і це вже український льон, тому це вже така ще більш українська наша валюта ще в такому форматі. У день ювілею в Києві відкрили музей «Просто неба», тож дізнатися історію гривні може кожен охочий до кінця вересня. До речі, вхід до музею не коштує ані гривні. Кирило Воронко, новини, телеканал «Інтер». Скандальне ДТП в історичному центрі столиці. На Арсенальній площі водій вантажівки із водою сьогодні вирішив трохи скоротити шлях, заїхавши на периметр фонтану, який урочисто відкрили тільки напередодні ввечері. Заїхав і провалився. Вантажівку швиденько виштовхали, а мер Києва Віталій Кличко пообіцяв, що споруду відновлять до кінця тижня. В Ужгороді історико-архітектурна пам'ятка. Унікальний будинок у чеському кварталі руйнується просто на очах. Куди лише не зверталися його мешканці по допомогу, але марно. Чому в будівлі, яка знаходиться під охороною держави, жодного разу не робили капітального ремонту? І як довго чекати реконструкції, Мар'яна Мартин з'ясовувала. Цей будинок в центрі Ужгорода є частиною чеського кварталу Малий Галагов. І це єдиний адміністративний житловий квартал такого плану в Європі. Цей будинок має статус щойно виявленої пам'ятки. Житловий будинок Рафанда 30-х років. Тобто це будинок уже під охороною. Але квартал під охороною з 1980 року. Попри статус історико-архітектурної пам'ятки, будинок жодного разу капітально не ремонтували. Неозброєним оком видно, всюди у нас падає штукатурка. Уже був такий нюанс, коли штукатурка зі сторони набережної впала на автомобілі. Тож після цього інциденту навколо споруди частково натягли аварійну стрічку, а будинок далі продовжує руйнуватись. Через постійну вологу в підвалі та дірявий дах стіни під'їзду уражені грибком. Пытались сделать ремонт, і воно через яке проходить время. Год, менше года, я опять то же саме. А ще під будинком знаходиться занедбане бомбосховище. Через відсутність вентиляції в ньому з'явилися тріщини в стінах. Стіна рушиться від цього. А наше щастя, що ми маємо цеглу у 80 сантиметрів і поки що ми не провалилися нікуди. Обсяги робіт просто сягають колосальних сум. Більше 100 мешканців будинку об'єдналися в ОСББ і вони намагаються зберегти історичну пам'ятку. Замінили проводку, латають частково дах. З допомогою міської ради оновили водогін. Та от капітально відремонтувати будинок самотужки не можуть. У нас дуже багато звернень від мешканців поступає в міську раду, одночасно задовільнити всі немає можливості. Ми рекомендуємо звернутися по даному перетворенню або по тих роботах в охорону культурної спадщини при департаменті культури області. В них є консультативна рада, в яку входять фахівці. Зрушити питання реконструкції будинку з мертвої точки його жителі намагаються вже 5 років. Увесь цей час чиновники лише відсилають їх з одного відомства до іншого. І нині люди бояться, що доки знайдуть необхідні для реконструкції гроші, від історичної пам'ятки залишиться лише пам'ять. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Ужгород. 2477 нових випадків коронавірусу зафіксовано в Україні минулої доби. 44 пацієнти померли, одужали майже 900. Найбільше інфікувань у Києві, на Харківщині та на Львівщині. Так повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Новий штам коронавірусу «Мю» дістався Японії. В країні зафіксовано 2 випадки заражень. Перший в авіапасажирки, яка в кінці червня прибула з Об'єднаних Арабських Еміратів, а інший – у липні в пасажирки з Великої Британії. Уперше штам «Мю» виявили в січні в Колумбії і нині фіксують у деяких країнах Південної Америки та Європи. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ця мутація здатна уникати антитіл у вакцинованих. Дослідження штаму тривають, окрім нього, ВООЗ стежить іще за 4 різновидами коронавірусу.
У Європейському центрі профілактики та контролю захворювань переконують, що немає гострої необхідності у бустерній дозі вакцини проти коронавірусу. Про це заявили на основі поточних даних щодо ефективності препарату та тривалості захисту. Мовляв, усі дозволені в ЄС вакцини мають високий захист від ушпиталення, тяжкого перебігу хвороби та смерті. Ну а третю дозу вводити варто лише людям із імунодефіцитом. Європейські фахівці підкреслили, в ЄС щеплення отримала майже третина населення. Тож пріоритетом має бути первинна вакцинація. Від сьогодні до наступного вівторка німецькі залізничники оголосили масштабний п'ятиденний страйк. Що ж вони вимагають від роботодавців і як тепер бути пасажирам? Докладніше про це Тетяна Логунова. На вокзалах німецьких міст хаос і розгублені пасажири, а на табло розкладу руху – оголошення про скасовані потяги. У Німеччині знову страйкують машиністи локомотивів уже втретє за останній місяць. Цього разу акція рекордна за тривалістю. Залізничники оголосили, що не виходитимуть на роботу цілих 5 днів, тобто до наступного вівторка. Пасажири нервують. Це з'ясування стосунків між компанією та профспілками вже набридло. Я маю їхати на реабілітацію у клініку і не розумію, як туди дістатися. Буду змушена робити 4-5 пересадок, і це з валізою. Через страйк залізниця скасувала 75% усіх внутрішніх та міжнародних потягів. Через раз ходять і міські електрички, на яких німці часто їздять на роботу. Я прокинувся дуже рано, бо сьогодні маю вчасно бути на роботі, а моя електричка скасована. Мушу тепер міняти плани. І що мені тепер робити? Я щодня їжу на електричці на роботу. Для мене це дуже важливо. Профспілки вимагають від залізничної компанії покращити умови праці машиністів, а саме підняти їм зарплату на 3% та виплатити 600 євро премії за роботу в умовах пандемії. Deutsche Bahn готовий виконати ці умови поетапно. Утім, профспілки чекати не хочуть. Я дякую усім вам за підтримку. У майбутньому ми вимагатимемо від вас ще більшої солідарності і у разі потреби готовності боротися за свої трудові права. Страждають не тільки пасажири, а й промисловість. Через страйк зупинили і вантажні перевезення, від яких залежить робота великих підприємств. Керівництво німецької залізниці вже звернулося до суду, який займається врегулюванням трудових спорів, із проханням негайно заборонити профспілкам такий тривалий страйк. Судді погодилися розглянути це питання в екстреному порядку. Свій вердикт вони оголосять сьогодні пізно ввечері. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Перша повінь за майже 100 років історії Нью-Йорка. 8 людей загинули. До Великого Яблука докотився ураган Айда. Під водою опинилися вулиці, автомобілі, цокольні приміщення, припинено авіасполучення. У місті оголосили надзвичайний стан. Схожа ситуація у Нью-Джерсі, а також у Меріленді. Ці штати потерпають від підтоплень та торнадо. Потужний буревій ударив по Атлантичному узбережжю США на початку тижня. Без світла досі залишаються близько 1 мільйон людей. Третина дерев на планеті під загрозою зникнення. Про це йдеться у звіті лондонської благодійної організації, яка займається збереженням ботанічних садів, пише BBC. За даними дослідників, під загрозою опинилися дуби, магнолії та тропічні дерева. Загалом 17,5 тисяч видів. До цього призвели зміни клімату, а також масове вирубування дерев для сільськогосподарських робіт і випасу худоби. За останні 300 років площа лісів на планеті скоротилася щонайменше на 40%. Із Лондона до Нью-Йорка за 3 години з нульовим викидом вуглецю. У Південній Африці показали зображення моделі надзвукового електролітака вертикального зльоту та посадки. Його збирає стартап Leap Aerospace. Швидкість літака становитиме 2400 кілометрів за годину. На борт він братиме до 88 пасажирів. За задумом розробників, цей електролітак повинен курсувати на майже космічній висоті у 18 кілометрів і працювати тихіше за вертоліт. Також розробляють систему безпечної посадки. 9 нагород у 9-й день змагань здобула Україна на Паралімпіаді у Токіо. Золото в Марії Помазану у штовханні ядра і у Владислава Загребельного у стрибках у довжину.
Зі світовим рекордом здолав 100-метрівку на спині плавець Максим Крипак. Срібло в Антона Коля у цьому ж виді плавання на дистанції 50 метрів, а Денис Остапченко став бронзовим призером на 50-метрівці вільним стилем. Єлизавета Мережко виборола срібну нагороду на дистанції 400 метрів вільним стилем. Срібним став забіг на 100 метрів для Оксани Ботурчук. Ще одна срібна медаль у дуету Віктора Дідуха та Максима Ніколенка в настільному тенісі. Олексій Денисюк став бронзовим призером у мікс-стрільбі з пістолета на дистанції 25 метрів. Загалом Україна має 84 нагороди і зберігає 5-те загальнокомандне місце. І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують випуск подробиць. Він вийде в ефір, як завжди, о 20-й. Ну, а я, як завжди, прощаюся до завтра. На все добре.